А у Києві стрілянина. Неадекват розстріляв військовослужбовців просто під супермаркетом, причепився до солдатів, вимагав випнути музику, що лунала з салону машини. Хлопці там саме випивали, тож зауваження, скажімо так, не сприйняли. Цей товариш теж не був тверезий, тож витяг зброю і відкрив вогонь. Одному з вояків нападник прострелив ногу, інші врятувалися. Ким же виявився цей навіжений снайпер, який переплутав вулицю із тиром, знає Ігор Шумик. Пізній вечір на столичній околиці місцеві компанії збираються під цілодобовим супермаркетом. Хто за пивом, хто за цигарками. Аж тут розмови перебивають гучні постріли. Скручують вот этого молодого чоловіка, а второго возять на скорой помощи, потому что ему прострелили ногу. У него нога травмирована прям очень сильно. Конфлікт стався між військовими та перехожими. Армійці приїхали на машині, скупилися, але повертатися у частину не поспішали. Тут стояла машина з ребятами. Ребята воєнні. Володимир саме виглянув у вікно, коли щинилася сварка. Спочатку чув крик, а вже за мить пролунали постріли. Бабах, бабах, три вистріли. Здесь не шуміли, от і все. А потім вже вистріли. Міліція машин 5 приїхала. Експерти туди-сюди. У нього і бойове, і травматика була в цього. Ось такі ось діла. Чоловіка зі зброєю розізлило те, що компанія військовослужбовців гучно слухала музику. Після зауваження зробити тихіше, він не заспокоївся, дістав зброю і відкрив вогонь. Одному з солдатів поцілив прямо в ногу. Друзі постраждалого, дібравши підходящий момент, самі до приїзду поліції скрутили стрільця. Сам чоловік пояснює, він був один, а військових четверо. І коли його зауваження викликало дике обурення, змушений був захищатися. Вони були в формі ЗСУ, були з алкоголем, і з цим алкоголем вони... Хто ж цей непримиренний снайпер? Затриманим виявився 44-річний інструктор зі стрільби. У його наплічнику копи знайшли цілий арсенал – два пістолети, карабін, ножі та набої. Зброю вилучили і в чоловіка вдома. Форт 12R і Форт 12R. А також у мене є огнестрільний карабін, який не використовувався, і у мене був рюкзак за спиною. У крові стрільця виявили алкоголь. П'яним, кажуть, у поліції були і військовослужбовці. Перехожий зробив зауваження компанії чоловіків, які вживали алкогольні напої та голосно слухали музику. Далі між опонентами виник конфлікт, в ході якого правопорушник дістав пістолет та здійснив у бік хлопців декілька пострілів. Інструктор має дозволи на зброю. Його вчинок кваліфікують як хуліганство. Це від 3 до 7 років тюрми. Куля, яку чоловік випустив із травматичного пістолета, поцілила військовому в коліно. Пораненому знадобиться кілька тижнів, щоб відновитися. По дотичній зачепило ще одного солдата. Допомогу йому надали на місці.